Декілька годин тому омбудсмен Російської Федерації Тетяна Москалькова повідомила про затримання 24 українських моряків. Троє з них, за її версією, отримали поранення та знаходяться у лікарні Керчі. Однак, за даними української розвідки, пошкодження різної тяжкості отримали шестеро моряків. Двох доправили у Москву на операцію. Усі подробиці знає Богдан Вербицький. Це запис переговорів між українськими та російськими моряками. Наші військові неодноразово наголошували, що на судні є поранені. Перша офіційна інформація про постраждалих з'явилася близько 10-ї вечора. За даними ВМС Збройних сил, під час тарану та захоплення українських катерів було поранено 6 військовослужбовців. 24 моряка взяли в полон. Про стан військових і їхню долю не було відомо до самого ранку. Перша інформація в російських ЗМІ з'явилася о 10-й. Повідомлялося, що троє військових отримали легкі поранення і почуваються вони, цитую, «прекрасно». Цю інформацію підтвердила й український омбудсмен Людмила Денісова. За даними її російської колеги Москалькової, постраждалі моряки госпіталізовані до лікарні у Керчі. Решта військовополонених моряків – на території однієї з прикордонних частин окупованого міста. Однак ця інформація, за словами представника президента в Криму Бориса Бабкіна, неправдива. За версією українського чиновника, поранених вивезли для операцій до Москви, а стан їх далекий від легких поранень. За даними російських ЗМІ, у лікарні перебувають Андрій Артеменко, Василь Сорока та Андрій Ейдер. Офіційної інформації про них поки немає. Батьки 18-річного курсанта Андрія Ейдера написали на своїх сторінках у Фейсбуці, що вони пишаються сином. Серед українських полонених також 31-річний Роман Мокряк, капітан малого броньованого артилерійського катеру «Бердянськ». До 2014-го він служив на підводному човні «Запоріжжя» в Криму. Не змінив присязі і після анексії півострова виїхав з окупованої республіки. Захопленим катером «Нікополь» командує Богдан Небелиця. У 2014 році під час анексії Криму він навчався в Нахімовському училищі Севастополя. З іншими курсантами відмовився переходити на сторону РФ. Був серед тих, хто заспівав український гімн під час так званого перепорядкування училища. І покажем, що ми браття козацького крові. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтер».